Ну от нова покрівля, десь вже через два тижні вже буде на 100% готова. Вже. Ми перейдемо до інших робіт. Там, заміна вікон повністю, заміна ну, там, вхідних дверей ну, під'їзних поки що. І заміна вікон і балконних блоків, і потім фасад. Прийшов дві квартири, реконструюю, це повністю зняття перекриття, заміна перекриття старого на нові пліти железобетонні. Буде утеплятися фасад, цоколь, криша, ремонт повністю. Так у нас же вот эти дві квартири на углу трьохкомнатні. Пробито повністю. У нас же заміна була тих пліт. Пліти ж знімали, все перекриття. От це недавно тільки нас закрили перекриття. Кришу собиралися своїми силами, накрили. Проект реалізується за рахунок спільного фінансування обласного бюджету і місцевого. Загальний проект, який зараз відбувається по місту Дергачі, загальна сума 172 мільйони. До похолодань, скажімо так, повинні всі будинки бути здаті в експлуатацію.